Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі роздавали запрошення на обстеження до лікаря-мамолога. Це робили учасники акції «Жінки проти раку грудей». Тернопільська команда перемогла на обласному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги. Щоб привернути увагу до проблеми торгівлі людьми, 250 осіб прийшли центральними вулицями Тернополя. 700 учнів та курсантів з усіх районів Тернопільщини взяли участь у марші патріотів у Козовій. У Тернополі відбулась акція «Жінки Тернопільщини разом проти раку грудей». Ініціювала її обласна громадська організація жінок-інвалідів «Донна». Про це повідомила голова правління цієї організації Марія Линда. За її словами, захід присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який відзначатимуть 20 жовтня. Це волонтерки «Донни». Вони на театральному майдані роздають тернополянкам запрошення на безкоштовний огляд у лікаря-мамолога та УЗД молочної залози. За 2 години роздали 50 запрошень. Запрошення до онкодиспансеру на проходження, безоплатного проходження мамолога-онколога ОЗД від 18 жовтня, включно по 10 листопада. Значить, жінка повинна відвідати вулицю Купчинського, 8, онкодиспансер. Тернополянка Софія Микита розповіла, прийшла на Майдан, щоб підтримати акцію, попередити жінок, щоб вони вчасно зверталися до лікаря. Тому 2,5 роки почала мене боліти грудь, і я пішла сама до мамолога, зробила, він не направив, зробили УЗД, то все, і виявили, невеличку пухлинку, але... виявили. Тоді пішла до лікаря, він подивився і каже, треба оперувати. І так пішло. До операції було 2 хімії, потім операція, потім знову 2 хімії. І Богу дякую, вже 2,5 роки пройшло, і я задоволена. 56 жінок взяли участь у марші проти раку грудей. Вони пройшли від театрального майдану до площі героїв Євромайдану. Це Тернопільський обласний онкологічний диспансер. Тернополянка Наталія Бугера прийшла вперше на обстеження до мамолога. Запрошення отримала під час акції на Майдані. За її словами, потрібно заздалегідь займати чергу та записуватись на УЗД молочної залози. Тому що рання діагностика рятує життя людей. Вчасно поставлений діагноз допомагає вчасно правильно отримати лікування і подовжити життя пацієнта. Я тут вперше в такому закладі, не дуже приємно, але це дуже потрібно для людей, для жінок, особливо після 40 років. Людей на обстеження дуже багато, тому що зараз люди і жінки свідомі, але всі чекають, і я зайняла чергу. Я думаю, що я дочекаюся. Микола Подолян – лікар-мамолог, онкохірург вищої категорії першого хірургічного відділення цього онкологічного диспансеру. Розповідає, щоб дізнатися, злоякісний процес відбувається в молочній залозі чи доброякісний, використовують УЗД. В онкоцентрі для цього працюють 3 кабінети. УЗД в середньому у нас проходить в день, якщо взяти все разом УЗД, десь приблизно біля 80-90 жінок, які проходять обстеження з раком молочної залози. Можу впевненістю сказати, що ті жінки, які прийшли в ранніх стадіях, на початках хвороби, вони лікуються і рахуються практично здоровими жінками. Це проблема зараз у жінок номер 1. Тому що по Україні зараз знаходиться на обліку біля 14-15 тисяч жінок, які хворіють раком молочної залози. В Тернополі, в Тернопільській області, десь приблизно 250-260 виявляються жінок з раком молочної залози, які захворіли вперше взяті на облік. Марія Котенко, Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Марії Линди, вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді в ній взяли участь 40 жінок. Громадську організацію «Донна» створили в серпні 2006 року, щоб надавати психологічну допомогу і забезпечувати безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди, повідомила Марія Линда.
Тернопільська команда перемогла на 9-му обласному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги, який відбувався в Тернополі. Друге місце посіла медична бригада з Борщова, третє у команди з Копичинців. Участь в чемпіонаті взяли 17 команд – з Тернополя та 16 районів області. У кожній команді по 2 фельдшери та водій карети швидкої. Учасники виконували теоретичне завдання, писали тест, та 3 практичних, за умовами яких надавали допомогу травмованим. Кожне практичне завдання треба було виконати за 10 хвилин. Роль травмованих під час 2 завдань виконували студенти медичного університету. На практичних змаганнях побувала наша знімальна група. Перед початком кожного практичного завдання судді дають учасникам картку із легендою. У ній написано, що трапилося з людиною і які в неї травми. Постраждала вказує на незначну припухлість і біль у лівій половині шиї, неспокій серцебиття. Бригада приїхала на виклик через 7 хвилин. Жінка знаходиться посеред галявини, просить про допомогу. Завдання виконує 7-ма команда із Тернополя. Завдання бригади – допомогти людині, яку вкусила гадюка. Зараз вас потребує. Садуємо. 1 мл фентанілу. Міряємо тиск. Так, все. Фентаніла, правда? Вводимо, запрокинули, знаходимо персневидний відросток. І між персневидним і щитоподібним – місце проколу. І фіксуємо. Фіксуємо, ставимо флакон з підрощином. Я вводила гормони, антигістамінні препарати, адреналін, місцеву на шиї знеболювала, місце укусу, обробка рани, подача кисню. Я виконую роль водія. Я їм допомагав там, підносити медичні інструменти, там, медичну апаратуру і що там мені казав керівник бригади. Що має право робити водій на даний момент, там, зафіксувати голову, заспокоїти пацієнтку в першу очередь. Ну, команда в цілому впоралася, команда працювала злагоджено. Приємно, що молоді працюють по сучасних алгоритмах, знають, в принципі, медикаменти, надали допомогу пацієнтці. Це завдання виконує бригада швидкої зі Збаразького району. Фельдшери Володимир Моспанко, Юрій Постумент та водій Микола Мавдюк. Вони повинні надати допомогу велосипедисту, якого збив автомобіль. Травми – перелом стегна з вираженою артеріальною кровотечею, травма хребта та черепно-мозкова травма. Найперше медики накладають джгут для зупинки кровотечі, шини для фіксації ніг та комірець для фіксації шиї. Транспортування на щиту для зменшення травматичності і плюс надання медикаментозної терапії, протишокової, знеболювальної. Ми надали йому невідкладну першу допомогу і в більш-менш стабільному стані транспортуємо в лікарні. Якщо хворий не дихає, тоді приступає до реанімації. В загальному бригада спрацювала непогано. Помилки були відносно несуттєвими, які не погіршували відносно стан хворого. Основна була помилка в тому, що, можливо, трошки несвоєчасно була проведена корекція дихальних порушень дихання. Це бригада швидкої допомоги із Шумська. Їхнє завдання – врятувати людину, яку в ногу і в руку вразив струм, що дійшов до серця, і це призвело до зупинки кровообігу. Ми підійшли, оцінка дихання, пульсу, електромоніторинг, те, що саме основне, ми все зробили. В кінці після реанімаційна допомога бажала би чогось кращого, але давайте почнемо з того, що вони завели то серце. Змагання тривали до 15-ї години. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дитина випала з рейсового автобуса та загинула. Це трапилось сьогодні близько 15-ї години. Дівчинка їхала з Тернополя додому у Підволочиський район на автобусі Кам'янець-Подільський-Тернопіль. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група та бригада швидкої. Травмовану госпіталізували до лікарні, але врятувати її життя не вдалося. За словами очевидців, каже Сергій Крета, в автобусі були вільні місця, але дівчинка стояла на сходах автобуса біля задніх дверей та гралася з телефоном. Між селом Колодіївка та Скалатом колесо автобуса потрапило в яму. Неповнолітня зачепила ручку від дверей і вони відкрилися. Дитина випала на асфальт та вдарилась головою. Водій надавав медичну допомогу, поки їхала швидка. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу. Триває слідство. 250 осіб взяли участь у ході за свободу, яка сьогодні відбулася у Тернополі. Про це повідомила Оксана Шлюсар, членкиня організації «Відродження нації», яка провела акцію. За її словами, мета заходу – привернути увагу до проблеми торгівлі людьми. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик.
Акція «Хода за свободу» розпочалася на театральному майдані. Декларацію свободи зачитує тернополянка Людмила Пиріг. Людей таких, як ти і я, продають та купують наче товар. За моєю спиною формуються дві колони. І буквально за кілька хвилин вони рушать до вулиці Руської. Йдуть бульваром Шевченка, далі вулицею Руською. Під час ходи волонтери роздають інформаційні листівки. Я сьогодні роздаю листівки для того, щоб люди дізналися про таку проблему, як торгівля людьми. Нам про цю акцію розповіла директорка, і ми прийшли зі своїми одногрупниками, щоб підтримати цю акцію. Наші студенти також в кількості 15 чоловік прийшли підтримати цю акцію і, можна сказати, таким чином висунути свій протест. Завершується хода на театральному майдані. Директорка з розвитку громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар каже, що ця акція спрямована на підвищення рівня обізнаності тернополян щодо проблеми торгівлі людьми. За її словами, на Тернопільщині 15 осіб отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. Цей статус передбачає допомогу у психологічну, матеріальну допомогу, якщо людина надумала започаткувати кримінальне провадження по статті 149, а також допомогу щодо реабілітації. І якщо на рівні держави, то цей статус дає можливість отримати матеріальну допомогу в розмірі 3 мінімумів зарплатних і також передбачено лікування такої людини у реабілітаційному центрі МОМ. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Хода за свободу відбулася сьогодні по всіх обласних центрах України, повідомила керівниця «Відродження нації» Галина Кравець. За її словами, на Тернопільщині цю акцію проводять втретє. Начальник відділу обласного управління Нацполіції Тарас Гуменний розповів, що на Тернопільщині торік правоохоронці зафіксували 7 фактів торгівлі людьми, цьогоріч – 3. За словами Тараса Гуменного, в Україні за останніх 28 років 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. 30 дітей з Тернополя долучилися до Всесвітньої молитви дітей за мир і єдність у світі. О 17-й годині вони прийшли до церкви Матері Божої Неустанної Помочі на бульварі Данила Галицького у Тернополі. Подробиці в сюжеті Анжели Шови. З вервицями у руках діти зібралися на території церкви, щоб помолитися за мир. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На мені є вервиця, і в ній на кінці є хрест, на якому розп'ятий Ісус. Я сьогодні молився і молився за спокій і мир в нашій державі, щоб не було війни. Я молилася по вервичці, очі наші, Богородиці Діво. Я думаю, що наша молитва почує Бог. Спільна молитва за мир на вервиці тривала 10 хвилин. Кожна дитина мала вервички такого плану, дехто має свої, дехто є ще маленький і, на жаль, дуже важко йому молитися, бо молитва на вервиці є трошки довшою. Тому для дітей ми сьогодні молилися молитву «Отче наш, Богородице Діво», а також співану. Бо якщо ми бачимо, так, тут є 50 десятків, і для малої дитини, бо в нас є садочки, діти від 4-5 років, їм є важко молитися 50 разів «Богородице Діво, Отче наш». Тому ми частину вервиці, тобто 3 десятки, молилися співано. Священник церкви Матері Божої Неустанної Помочі Сергій Гончаров розповів дітям, що символізує вервиця. Я одразу щось так уявив собі, що це багато людей, які тримаються разом за руки. Так? Так? Вони кругом стоять, разом тримаються за руки і моляться. Захід є загальносвітовим, загальноцерковним заходом молитви за мир, в якому беруть участь в особливий спосіб молодь і діти. Ця молитва за мир об'єднує навколо себе дітей, і в нашій парафії це діти з Марійської дружини, які приходять тут, збираються на катехізацію, також вчаться молитися. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Молитивну ініціативу під гаслом «Мільйон дітей молиться вервицю» започаткував святіший отець Папа Франциск. Він проголосив жовтень 2019 року місійним місяцем. Папа закликав, щоб діти молилися за всіх місіонерів і покликання до цього стану. До молитовної ініціативи на Тернопільщині сьогодні долучилися понад 5 тисяч дітей, повідомила сестра Софія з катехічної комісії Тернопільсько-Зборівської архієпархії. 700 учнів та курсантів з усіх районів Тернопільщини взяли участь в обласному марші патріотів, який відбувся у селищі міського типу Козова. Цей захід – підсумок всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Організував захід обласний центр туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді, повідомив працівник цієї установи Михайло Фалінський. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники маршу збираються біля Козівської загальноосвітньої школи номер 1. Теми першої колонії – прапороносна група курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Бере участь у ході 17-річний курсант Назар Джуга. Я учасником прапороносної групи, ми вносимо бойовий прапор. По-правильному має ходитися з шашкою. Сьогодні ми будемо проходитися урочистим маршем, внесення-винесення прапора нашого з коледжу бойового і прапора України. Від школи колона йде до центральної площі Михайла Грушевського. Священики Православної церкви України та Української греко-католицької церкви освятили учасників. Учень Осівської школи Бучацького району Юрій Плекан розповів, як готувались до маршу. Ми і кожного дня старалися і марширувати, і виконувати пісні, які сьогодні маємо представляти від імені Бучацького району. 11 курсантів Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою провели показовий виступ. 16-річна курсантка другого курсу Тетяна Манзій розповіла, що виконувала. Ми виносили пораненого, так як була граната, він поранився осколками гранатами, і ми його виносили. Ми прикривали, так як, ну, це як в даному бою би було, і ми прикривали, щоб десь не поранили їх. Більше про це дивіться о 20:30. «Сокіл Джура» – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, яку проводить Міністерство освіти і науки України. На загальнонаціональному рівні її проводять з 2009 року. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку «UA Тернопіль».